Важка артилерія українського гумору, гурт із апаратним батальйоном та особисто мамання комбат Наталія Іванівна Фаліро. Привіт, Одеса! Все зберігає! Привіт, красиві! Я за маму посолоджу. Розумні, нагадайте, діти пеші, пісні пеші, діти красиві робить. Та ти це була реклама, що? Ні, ні, сам, це попередження. Не розважайся більше, я тебе ніколи нічого не просив. Хто забагато мені будуть уже? Наталія Івановна, ну так буде. Синок, ти мені Бога не прийти. Бог твій дощ стоїть, а нерозумні люди вдягаються в плащі. І ти знаєш, по силу дуже мені можна мати готовитися, але ж відчуття мусі. Синок, пара сказала цю шухіна, а ти думай, думай. Вашого розуміння, але не думай. Буквально зараз замучили на 15 до своїх, за перегляд бюджету в 15. Ви знаєте, це на